не розраховував на формат, який ще будемо стояти, думав, будемо сидіти, говорити. Але, ну, є так є. Перше, дуже дякую, що ви прийшли, перепрошую за запізнення. Дякую всім засобам масової інформації, які висвітлювали всі ті події, які проходили в Чернігові. Я думаю, що це величезний досвід для всіх. Для мене особисто, для моєї команди, да, і для працівників ЗМІ. Такого, напевно, Чернігів ще не бачив. Але добре те, що добре закінчується, і буде змога поговорити про щось абсолютно конкретне. А конкретне – це яким чином піднімати місто, яким чином забезпечувати робочі місця, яким чином вирішувати проблему з великим рівнем безробіття, яким чином вирішувати проблеми з низьким соціальним захистом і зменшенням реальних доходів населення. Не тільки в Чернігові, а й по всій Україні. Це безумовно, особливо людей старшого віку. Саме це і було каталізатором тих великих черг, які були створені біля наметів з роздачі продуктів. Тому що у людей дійсно сьогодні проблема. І я говорив не один раз, що головним суперником нашої команди безумовно на цих виборах були бідність, низький соціальний захист, безробіття і ті всі речі, які призвели до того, що у опонента з'явилась думка, що таким от приниженням через роздачу продуктових наборів можна вигравати вибори. В свою чергу, я дуже вдячний кожному чернігівцю, бо це не моя перемога, це перемога великої кількості людей, 18 тисяч голосів, які за мене віддали. І я думаю, що ще багато людей, які могли потенційно підтримати нас, але в силу тих чи інших обставин не відвідали дільниць. Це велика перемога всіх нас, і тепер нічого не залишається робити, окрім того, як думати про наступні кроки вже в якості народного депутата. Я вважаю, що причину тих всіх негативних і брудних технологій, які використовувалися на окрузі 205-му, є безумовно мажоритарна система виборів. І перше, що я зроблю в якості депутата вже Верховної Ради, я думаю, що це вже можна констатувати, я буду боротися за відміну мажоритарної системи, за прийняття тільки пропорційної системи з відкритою списком. Іншого шляху в Україні немає. Тому що спокуса, коли така слабка правоохоронна система, коли така слабка судова система, спокуса вести кампанії абсолютно відкрито, наплювавши на закони, на норми моралі, буде у багатьох, але держава функція не допустити такого. Тому, безумовно, мажоритарка повинна піти в історію. І європейські моделі вибору, світові моделі виборчого законодавства повинні бути імплементовані в життя. Крім того, я хотів би акцентувати увагу на тому, що на сьогодні ви бачили яскраву боротьбу конкретного олігархічного клану проти президента України. Все те, що відбувалося і виливалося в ЗМІ, було інспіровано однією командою. Були потрачені величезні кошти для того, щоб дискредитувати мене як кандидата від блоку Петра Порошенка, тим самим дискредитувати президента, оскільки я є достатньо чоловіком з команди президента і працюю в адміністрації президента. Шалені кошти були з боку опонента потрачені на ці вибори. Але це не призвело до того результату, на який він розраховував. І це дуже тішить. Окрема подяка журналістам, які дуже фахово реагували на всі порушення, які відбувалися в день голосування. Ви з камерами і з вашими кореспондентами об'їхали всі участки, ви були на всіх проблемних моментах. Ми принципово намагалися зробити все для того, щоб забезпечити прозорий день голосування і забезпечити нормальний підрахунок голосів. Я вважаю, що всім нам вдалося. Я хотів би подякувати також і іншим кандидатам в депутати, які вели свою кампанію чесно, які рахували голоси, які надали своїх спостерігачів, які змогли забезпечити абсолютно спокійний день і ніч 26 липня.
В цілому маємо вважати, що вибори відбулися. На сьогодні ніяких судових позовів немає, що дає нам надію на те, що ЦВК згідно чинного законодавства скоро прийме своє рішення. І вже на найближчій сесії Ради фракція блоку Петра Порошенка поповниться ще одним депутатом. Дякую. Якщо є якісь запитання, я готовий відповісти. Ви казали, що ви для Чернігова ще будете залишатися працювати, в якому форматі ви маєте на увазі? Ну, не залишатися працювати, але для Чернігова ви будете працювати ще. В якому форматі це передбачається? Я буду продовжувати свою роботу, яку ми почали в рамках Ради регіонального розвитку, в якості депутата Верховної Ради. Я зустрінуся обов'язково з усіма очільниками міста і попробуємо зробити певний план дій наступний, які ми повинні зробити для того, щоб змінити ті проблеми, які на сьогодні в Чернігові повно. А ми їх дуже чітко охарактеризували. Робота, безумовно, Чернігів туристичний, транспортна проблема, тролейбуси і вирішення великої кількості ще тих питань, які сформулювали люди безпосередньо чернігівці. Я так підозрюю, що ваша команда не тільки розробляла вашу стратегію і тактику вашої команди від виборчого штабу, а й розробляла стратегію і тактику опонента. З вашої точки зору, чому його голові були помилки, чому він програв? Тому що ресурс був задіяний дуже великий. Чому він програв? Ну тому що людину не можна ображати. Це найголовніше, це основа. Я намагався зробити все для того, щоб потиснути максимальну кількість рук. От хто слідкував за моєю компанією, ми обійшли сотні дворів, я зустрічався, я довго говорив, я брав на себе всю критику і вислуховував. Я тис руки і говорив. І все, що ми робили, всі наші ініціативи, це було зроблено спільно з людьми. Ми збирали ще в Раді регіонального розвитку, зробивши там умовно там, на копійку, да, спільно там, встановивши лічильник, чи зробивши там якісь разом з ними ініціативи по футбольному полю за рахунок Федерації футболу України, за рахунок грантів, які вони мають. Ми збирали по кожному підписи. Ми робили кожне рішення як спільне рішення громади і нашого штабу. А позиція опонента, як я бачу з боку, я не можу в голову там залізти людині. Це виглядало як приниження, тому що публічно заявлялося, що чернігівці голодні, бідні, нещасні, без електроенергії, яким срочно потрібно допомогти. От чернігівці дали відповідь: нікому не треба допомагати. Будь ласка, не заважайте. Пане Сергію, скажіть тоді, будь ласка, що у вас зараз там на вулиці Інструментальні 6, чому так багато людей, вони стоять в черзі, з паспортами ходять з поверха на поверх? Я, власне, не знаю, що там, де відбувається, на якій вулиці. Я знаю, дивіться, давайте об'єктивно, тепер по кампанії, по агітаторам. Дійсно, у нас велика кількість агітаторів. Більше того, я хотів би, напевно, зараз переглянути законодавчо, щоб визначили, чи може бути офіційна плата агітаторам, чи не може бути. Бо в законі це не передбачено. Але ми ж знаємо, давайте об'єктивно. Люди отримують плату за те, що працюють в наметах, те, що займаються агітаційною роботою. Це можна приховати, це можна не говорити про це, але це факт. Кожна компанія. Це зрозуміло, просто вони не кажуть. Далі, ви зрозумійте, ми безумовно робили все для того і залучали всіх членів комісії, які були на ДВК до співпраці для того, щоб забезпечити результати виборів. Тобто ми вели перемовини з близько 800 членами дільничних виборчих комісій. Чому? Тому що був ризик. У нас 83 дільниці, в середньому кількість членів ДВК 18 чоловік. 18 чоловік. Це означає, що треба було спілкуватися і якимось чином забезпечувати роботу, як мінімум там від 9 до 10, для того, щоб вибори відбулися. А уявіть собі, якщо б опонент прийняв рішення зірвати вибори тим, що члени комісії пішли. Це ж також можливо. Заплатити гроші за те, щоб пішли. Тому ми робили все для того, щоб вони залишились. Тому тільки 800 людей, умовно, там, в певних переговорах з нами і вирішує якісь певні проблеми. Я вже не говорю про агітаторів, намети і все-все-все. Дійсно, в процесі нашої роботи було залучено там більше тисячі людей. З ними йдуть, можливо, я не виключаю, це пов'язано з тим, що і зараз в наших офісах продовжується робота. Але 18 тисяч голосів, які за мене віддали,
Купити неможливо, про що говорить опонент. Ну зрозумійте, чому ж тоді вони тільки за гречку і за величезну кількість продуктів і вигод віддали тільки 7 тисяч голосів? 7. Це означає, що Чернігів зробив вибір не на користь підкупу і продуктових наборів і всього того, що видавалося, і сприйняли це як принижене. От і все. Ну, як казав опонент, маски сорвані, дійсно, маски сорвані. Будь ласка, ще питання. Якщо немає питань, то я хотів би, щоб ми ще могли підійти до столу, просто по-людськи подякувати вам за роботу, за ту роботу, яку кожен з вас робить.